Це ляльки мотанки і вишивані бісером картини Наталії Грицишин. Її роботи були представлені на багатьох виставках. У нашій бібліотеці вона брала участь у кількох виставках, також у Тернопільському краєзнавчому музеї. На виставку прийшла вишивальниця, учасниця клубу «Берегиня» Олександра Ситник. Хочу побажати Наталі. Ми разом з нею відвідуємо етносвітлицю в 4-й бібліотеці, вона, як і я, є членом клубу «Берегиня», який тут збирається. Дуже цікаві є роботи у Наталі, особливо ті, які виконані в традиційних техніках, не тільки хрестиком, бісером, що є звичним вже для більшості вишивальниць, а особливо приємно те, що вона бере участь у відродженні традиційних технік, які використовувалися в українській вишивці. Я бачу, там є колодочки, є ретязь, є набирування. Наталія Грицишин вчилась у мисткині Вікторії Кривоніс. Наталя була моєю ученицею у вишиванні різноманітними техніками вишивки, не хрестиковими, і показала себе як дуже талановита, креативна, чудова людина, яка миттєво все хапала з жагою до творчості. Тут представлені роботи, які створювалися на протязі 15 років, можливо, навіть більше, тому що я вишивкою займаюся від 6 років. Вишивки хрестиком, бісером, також біля 3 років я почала вивчати українські традиційні техніки. І новіші роботи вже представлені в різних техніках старовинних. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини.